Перед тренуванням вершник Артем Поліщук одягає на коня квазі-корнет спорядження. Завжди одягаємо на ноги єсть або на гавки, які захищають від травм. Тобто лошадь може себе догнати задом, по зв'язкам вдарити. Це ми захищаємо лошадь від травми. Далі у нас йде вольтрап. Це кладеться під сідло. Кладеться вольтрап. Далі, щоб іще не пошкодити лошаді спину, кладеться іще подушка. Гелєва, вони є різні. Міхові, гелєві теж кладемо під сідло. Ну і далі у нас саме сідло. Далі Артем Поліщук фіксує сідло і одягає на коня вуздечку. Це шестирічний кінь, розповідає Артем. Каже, тренується разом з ним 2 місяці. Це була стандартна розминка, просто чуть-чуть шаг, пересили, розімнули лошадь на рисі, потім трішки галопа, це теж все вважається як розминка. Розминка для того, щоб коли лошадь почне вже пригати тренуватися, то щоб вона нічого собі не потягнула, ніяку мишцю. Далі відпрацьовують стрибки через перешкоди. Сьогодні зробив так легенький пару прижочків, тому що завтра, післязавтра буде ще тренування, просто манежна їзда, а потім уже буду виставляти маршрут як на соревнування. Тому що через 2 неділі в нас планується з ним поїздка в Жашків по 6-річним коням і будемо потиху готуватися. Після тренування кожного коня миють, розповів працівник кінно-спортивного комплексу Ігор Бабій. Після кожного тренування, бо кінь відпрацювався, там 30 хвилин на кході. Зараз його взяли і його повністю цілого купають, погода дозволяє, повністю ноги, голова, хвіст, шия. Все повністю цілий кінь купається, його покупали і потім воду з нього зганяється і ставиться його в соляги на 30-25 хвилин. Щоб йому добре погріло спину, щоб не продуло йому спину. За словами Ігоря Бабія, доглядають понад 100 коней різного віку. Вони живуть у 3 конюшнях комплексу. Харчування у кожної вікової групи відрізняється, каже Ігор Бабій. Годуємо саме перше йде сіно зранку. На всі 3 конюшні йде звичайного сіно. Ми маємо свої поля і плюс йде овес. Овес у нас йде отакий, це овес йде на вечір. Харчування йде тим, що молодняк, він повинен їсти більше. Тобто, чи сіна, чи цього плющеного вівса. Що він набирав енергію, набирав масу, набирав м'язину. Спортивні коні, які працюють інтенсивно, готують до змагань, вони мають тогазове харчування. Тобто, вони ще отримують обід. Кобіла з лошатами мають плюс, добавку, бо лошата вже їдять самі. Лошатам теж треба дати свою пайку. Чи сіна, чи вівса. Пів отакого тюка йде на одного коня. Спортивні коні отримують майже цілий тюк. Плюс обід свою пайку, бо вони готують до змагань, треба більше. Вони більше витрачають сили і більше не повинні набагатися енергії. Коней вигулюють на леваді комплексу. Малі лошата переважно з 6-9 до 9 місяців. Тут вони стоять з мамами, з кобилами, тут вони не б'ються, бо вони один одного привикають. В 9-місячному віці ми їх відлучаємо табун. Табуні не стоять 5 днів. 5-6 днів, що вони адаптувалися до іншого середовища, що вони вже окремо, що вони вже не мають мами біля себе, що вони не мають молока. Потім починає надаватися їм більше вівса, що вони більше вівса вже починали їсти. Потім ми їх переставляємо на іншу стайню, де вони стоять окремо по окремих денниках, боксах. Лошад тренують до 3-річного віку, каже Ігор. Потім вони можуть брати участь у змаганнях. Ігор Бабій показує нагороди, які здобули коні з Переволоки разом з жокеями на всеукраїнських змаганнях за 15 років існування комплексу. Нещодавно, каже чоловік, 2 коней у складі збірної команди України перемогли на Кубку нації Чемпіонату світу у Греції. До цього на таких змаганнях українці не перемагали, розповів Ігор Бабій. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.